Разом можна гори звернути. Приклад згуртованості показують українці в усьому світі. Люди різних професій стали волонтерами. Сьогодні до нашої студії ми запросили людей, які з самого початку займаються волонтерською діяльністю і дуже багато чого роблять. Отож, Юлія Піщанська, директорка Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького, Віктор Сімонов, волонтер і, мабуть, відомі люди у нашому місті. Так, дуже раді, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. І історичний музей от став таким осередком волонтерським. З приводу роботи і музею, і самого центру волонтерського хотілося б поговорити саме з вами. А от з кого почнемо? То, пані Юлія, раз мова зайшла про музей, то я скажу. 24-го оголосили воєнний стан. Музей зібрав експозицію в безпечне місце, і вже наступного тижня ми відкрили волонтерський штаб, тому що було зрозуміло, що, до речі, в нас війна не закінчувалась, музей, тому що в нас є ще музей АТО. І тому для нас це всі 8 років, і я волонтерила всі ці 8 років, і тому не було навіть якогось шоку. І з тих людей, які поряд були всі ці роки, теж не було такого розпачу. Тобто всі зібралися і встали на ті ж рельси і почали працювати на перемогу. І коли ми відкрили свій штаб, спочатку в нас просто ми намагалися допомогти нашим співробітникам музейникам, які пішли на фронт, медициною, ну, всім, що ми могли дістати на той час, бо якось так сталося, що не було великих таких надходжень і фінансових, і все робилося за свій рахунок. І потім ми зустрілися з зустрілася з представниками фонду, з його творцями, можна так сказати, двома дуже цікавими чоловіками. Денис Яременко і Олександр Журавель. Ми поспілкувалися і стало зрозуміло, що ми дуже один одного потребуєте, так? І потребуємо, участі, і розуміємо, тому що волонтерська діяльність, її ефективність, вона залежить від того, наскільки люди в одному, мабуть, в одному напрямку можуть рухатись. І я запропонувала адміністративну будівлю музею для складу, тому що це було дуже зручно і для фури, яка під'їжджає і розвантажується, і для того, щоб завантажити невеличкі автівки вже в інші місця або міста, які потребували допомоги. І в нас є певний простір, який ми віддали просто для того, щоб можна було бути більш ефективнішим. Тому що в нас ми відкрили освітній хаб і волонтерський штаб практично в один той же час. І вони запрацювали разом як такий певний гуманітарний хаб. Тобто ми працюємо, надаємо якісь і майстер-класи, і лекції, все таке інше для біженців, для дітей-біженців. І ця історія, вона в нас безкоштовна. І якщо хтось там має можливість надати донації на ЗСУ, ми збираємо гроші на ЗСУ, то ми залюбки приймаємо їх. Ось так стільки всього одразу з'явилося. Бачите, це, мабуть, справді завдяки тому, що люди в одному напрямку мислили, і саме тому, що всі ці 8 років активно була позиція ваша. Ми не розгубилися, і фонд називається «Разом ми сила». Це абсолютно відповідає тим меседжам, які ми декларуємо в музеї, і співпадає з нашою соціальною функцією як установи державною. Тобто це була абсолютно синергетична така робота, яка триває. Ми досі разом.
Тому що ми, так, і так, це ми буде усвідомили, скільки потрібно буде, так, звичайно. Це ніхто не має сумнівів, жодного сумніву. А пане Вікторе, ви академік, так? Насправді, і зараз от ви так часто вже говорили, що та я ж пенсіонер і волонтер, і все разом. Тобто ось так люди з своїм покликом, який зараз є, а він найголовніший, цей поклик, поклик йти вперед до перемоги, от цей поклик найголовніший. Так, неважливо, чим ви в житті займалися, як ви це робили раніше, але все оце зараз працює. Все одно я вам трошки накажу. Я досить відома людина у нас у Дніпропетровській області і в Україні. Навіть старі бізнесмени прозвали мене патріархом нашого бізнесу. Так, для інтересу, Коломойський, Боголюб і Мартинов працювали у мене. У мене навіть 8 місяців пропрацювала Юлія Володимирівна. І якраз ми були, мій перший офіс був якраз на території історичного музею. Війну я зустрів у 2014 році. Я поїхав з хлопцями правого сектору на кордон нашої Дніпропетровської і Донецької області. Ну, спочатку просто ходили там, жили в хаті. Викопали окопа. Коли почали стріляти, хлопці кажуть: батя, тікай, краще допомагай чим. Я з 14 по 16 був волонтером. Маю багаті зв'язки з закордоном. І ну, тоді було уважно тепловізори, потрібні були бронежилети. Ні, ну тоді перше було таке, тільки що... Тільки почалося все, от, там, от, звичайно. Тоді, коли воно все устаканилось, я вроді як одійшов, теж там, трохи займаюся бізнесом. Будую. От зараз я будую, ремонтую больницю в Жовтих Водах, але фінансування прекратили і дуже поганенько стало. А тоді прийшов сюди, як подивився, вибачте, я должен сказати, я як побачив цих хлопців, от чисті душі, знаєте, як воно рідко таке буває. Вони продали свої великі автівки, Мерседес, Круїзер і працюють на свої гроші. Вже скільки? 13 машин, ну, фур, великих фур по 20 тонн прийшло, 6 зібраного у нас за кордоном, вони стоїть товар. Зараз у нас важкий час, бо ми збираємо гроші на оплату автівки, щоб довезли. Та і з пальним проблеми, це теж ну, воно, ще, ну, там все, воно все разом, так? Все так, разом, так. Воно ж, як завжди, навалюється. Воно ж не буває так, що, так. Як кажуть, біда приходить, вона відкриває ворота. Дуже, ну, я чувствую одне, я нужний. А раз я нужний, так треба і працювати. Мені вже 76. Пане Вікторе, насправді таку енергію мати, як у вас, тут позаздрять і молоді також. З приводу такої великої допомоги, яка може бути, от яку ви надавали і надаєте зараз, чи може вона довго продовжуватись? І чи є можливості, можливо, за кордону десь ще допомагати? От як саме ви побудували ту лінійку, яка буде працювати стільки, скільки потрібно буде? Я ж вам на початку я вам сказав, що хлопці самі за свої гроші це вони робили. Так, це... Вони, можна сказати, скінчились. Угу. І якраз в мене є досвід, і ми зараз організовуємо, як отримати кошти тих, хто ну, з доброю душою і готовий допомагати. Угу. Підключили всіх своїх друзів іноземних, от зараз ми їм відправляємо всі координати. Я надію, що ми скоро будемо отримувати одні гроші. Ну, у мене просто там є дуже хороша приятелька, вона збирає ну, для кошенят, собачок. Вона каже, люди добрі такі, я їм всім розішлю. Я впевнена, що вони, ну, люди, якщо душою віддають, то тим більше, що Україна зараз кругом у хайпі. І це ще має значення.
Ну так, але ж знаєте, от справді українці завжди, от ми побачили, що тоді, коли Дніпро справді став таким осередком волонтерським, що там з 2014 року, ми бачили, як люди піднялися, і кожен робив усе, що міг. Там дівчата борщі готували, там засушували ці овочі, все збирали. Так, хлопці теж, що могли, допомагали, віддавали свої автівки, допомагали тим, що мали взагалі. Так, тобто кожен на своєму місці міг і все це робив. З приводу взагалі такого ставлення, от як ви вважаєте, от українці настільки чисті і настільки зараз можуть бути разом, що це все працює, і це ну, таке диво, яке може бути взірцем для усіх народів, от на ваш погляд? Важко сказати. Ми знаходимося в своїй бульбашці, в якій просто немає людей, які б не допомагали. Не допомагали б біженцям або бійцям нашим. Тобто в мене зараз такий осередок, де хтось евакуює, хтось вивозить людей вже за кордон, хтось рятує людей з інвалідністю. Ми годуємо людей, ми допомагаємо дітям. І мамам з дітьми, Ну, он малюнки дітей я просто взяв, якщо можна їх показати. Будь ласка, так, звичайно, ну, дуже ми покажемо, багато. Покажемо. Так, ми зараз покажемо. Це діти малюють і передають. Це діти якраз які надсилають допомогу нашим дітям. Ну, і сказати, допомогу, це тут діти ну, приїжджали. Ну, от ви бачите, там польські діти малювали, тобто вони підписують, вони намагаються якось підтримати своїх ровісників. Такі, знаєте, от дивишся, як взагалі як діти до цього всього, от такий ведмедик, так, із таким сердечком жовто-блакитним. Тобто, як діти взагалі ставляться ну, з такою великою любов'ю, от, справді. Так, так. Ми отримували допомогу від польських дітей. Це були подарунки для наших дітей, і ми проводили разом з фондом, музей проводив День захисту дітей 1 червня, і ми роздавали оці подарунки, вони були неймовірні, тобто то були дитячі скарби, там не було їжі або одягу, тобто це були якісь заколочки, якісь маркери, стікери, невеличкі іграшки, і діти, звісно, що отримували ці скарби дитячі, ну тільки дитина може зрозуміти, так. Ну, тут скрізь, що саме є скарбом. Так, тут написано скрізь, ми підтримуємо вас, ось, і тут дещо так написано, ну від щирої душі, з помилками, але так, як дитина це бачить і як вона це все переживає. А скажіть, будь ласка, от які зараз потреби найважливіші? От справді ви в тому всьому завжди. А що потрібно зараз хлопцям от для того, щоб вийти. Ну, от я скажу, ми почали зараз трошки ширше робити. Uh-huh. Ми зробили шелт, взяли склад, ну, провели якийсь ремонт, розбили на 4, там живе 4 сім'ї. Підключили воду, підключили туалет, ну все зробили так, що люди можуть жити. Да. Це не бізнес житло, але це житло, де люди можуть перебитися. Вони в нас і працюють. Ми почали організовувати роботу для їх. У нас зараз є цех, який виробляє тушонку. Скоро буде йти фарш, буде ну, ці конфетки такі виробляти. Ми намагаємося, щоб люди отримали роботу якусь за це платню. То, що вони в нас працюють, допомагають, переносять, сортують, грузять. Ну, це я маю переміщених осіб, чи як їх називати. Вони наші, я не знаю. Ну так, тільки і знаєте, вони в біді. Повертається сказати біженці, справді, тому що та не ну, хочу. Кожен, вони так, наші, кожен мені з нас жалко може бути біженцем де завгодно, і ніхто не знає, як завтра, і що буде тут, і взагалі така ситуація. Але те, що ми можемо згуртуватися, і те, що ми можемо зробити один для одного, тому що ну, це ми, це всі, це ми, наша кров, як то кажуть. Так, ми українці, і це все, що нас може з'єднати і згуртувати. Ось тут ще покажемо, ось
я хотіла ближче показати, збір коштів на гуманітарну допомогу, це, якщо це можна це показати тут. Тут картки, на які можна відправляти, а це можна просто вийти на наш фонд, там все є, всі дані про то, куди можна відправити. Якщо треба, можна взяти другу листівку, там є чисто банківські реквізити. Так, ну вас можна знайти, і справді така організація вже відома, і протягом своєї діяльності вже зарекомендувала себе, всі знають. То я думаю, що люди будуть приєднуватись і надалі, і підтримувати так само, як ви підтримуєте усіх, кожного. Дуже коротенько від вас ще хочеться почути ті побажання для українців, для нас усіх, які так зараз нам всім важливі. Будь ласка, пані Юлія. Я думаю, що в першу чергу треба думати про майбутнє, про наших дітей і про майбутнє всіх українців, і робити все можливе для того, щоб це майбутнє відбулося. Дякуємо вам. Будь ласка, коментар. Я більш прагматично скажу. Я зараз чую, що трохи всі трохи втомилися. І це саме перше. Не втомляйтесь, люди, бо у нас ще довгі і важкі роки. Робіть все, що можете, і оце буде нам. Знаєте, я ще дуже дякуємо вам. Справді, справді важко, справді вже відчувається, що сили вичерпані, але їх треба тримати. Ну і знаєте, як то кажуть, відкривається ж друге дихання, так? Так, оце якраз, його треба дождатися. Оте друге дихання, його треба відчути. Ви, так. Я вам дуже вдячний, що ви підказали. Я хотів сказати, але в мене щось... Аж сльози б'ють. Так, справді зараз без сліз неможливо говорити про ту ситуацію, в якій ми опинилися. Але ми разом і ми переможемо обов'язково. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. А ми зустрінемося вже в середу о 13:30, тож до побачення. До побачення.